Доброго здоров'я пані панове категорично і з великим задоволенням. Вітаю сьогодні у четвер, 3 жовтня на моєму авторському youtube каналі. Він називається Василь Планчук. Це перший наш брифінг за сьогоднішній день. Основні моменти, звичайно, ми будемо говорити про міжнародні справи. Про реакцію на те, що відбувається в Україні, з рухуванням вугледару насамперед. Ну і те, що далі за цим буде йти, так само, як і великі перспективи. Реакція держдепу все це зрозуміло абсолютно. Які в них слова є, які в них перестороги є. Але насамперед, це звісно, сьогоднішній нічний удар. І трагічний удар. Насправді я перед тим би дуже просив би вас підписатися на мій канал, аби не втратити от ходу, тому що ми практично в режимі онлайн з вами розбираємо ці події. Дзвіночок, категорично вподобайка. Якщо вам заходить, звісно, цей формат подачі інформації, коментарі, гіперпосилання на це відео для ваших рідних, знайомих, близьких, щоб вони так само були в курсі справ і не запитували, що там вранці відбувається, що там в день відбувається, що на вечір. Все тут є. Насправді, сьогодні всю ніч, ну я не сумніваюся, що фактично половина України, Франківщина. Хмельниччина, Вінниччина, Житомирщина, Рівненщина, звичайно, Київщина, Черкащина, Полтавщина, Сумщина, Чернігівщина в контексті була безпілотників. Ну першої інформації поки що на той момент, коли я записую це відео остаточних даних, але очевидно, що ви вже їх знаєте. Говорили в районі там п'ять десятків. Ворожих дронів плюс-мінус. Я не сумніваюся, що їх може виявитися і набагато більше. В другому е випуску в наступному подивимося вже на цю цифру і на результати безпосередньо, але насправді вражає не стільки дрони, як оці керовані авіабомби. У Нас напередодні фактично об 11 а з населеного пункту строїтель Білгородської області із застосуванням двох літаків су 34 були п'ять керованих авіабомб запущені по Харкову і передмістю. Причому це дані обласної харківської прокуратури Попередньо Це були такі д 30 СН. Причому за даними контролю систем їх швидкість складала 600 км на годину. Ну наскільки люди змогли зреагувати, але вдарили ці два каби щонайменше. По золочеву ще один кап. Фактично прямим влучанням в житлову п'ятиповерхівку на північній Салтівці. Це вже дані від національної поліції. Ну і Дергачівська громада, ще три. Потім Харків, Шовченківський район за район зафіксовано влучання двох авіабомб у відкриту місцевість. А в Салтівському районі каб влучив, як я вже сказав, п'ятиповерхівку. З тих даних, теж що я на цю секунду, коли я записую це відео, і це поліція і ДСНС і міська влада, травми різного ступеня отримали 10 -ро людей. Серед них трирічна дитина. Слава. Бо у загиблих знову ж таки на ту секунду, коли я з вами спілкуюся, немає. Ну а потім був ще один ближче вже до ранку. Там після четвертої, ще один удар по Харкову. Попередмістю, причому інформація така, що пошкоджена лінії високовольтних передач е, очевидно били якраз в енергетичну інфраструктуру. Можуть бути перебої з електрикою в деяких районах Харкова. Це дані від міського голови Харкова Ігора Терехова. Я зараз не буду там говорити знову ж таки. Оці от, привселюдні речі пов'язані там вклюв... Вмикайте світло, світло досталь. Бачите, як вони нервують росіяни з цього приводу. Ну і вже якось ми говорили, що давайте перестанемо піаритися якраз на світлі. Ну, є тема холодильний. Ну, вони працюють, ну і слава Богу, насправді ми дуже задоволені з того моменту. Але для чого росіянам давати там черговий якийсь момент для їх якихось незрозумілих тваринних нервів? До речі, я хотів би подякувати е учасникам нашої спільноти із шостки Сумщини. Напередодні ввечері я говорив про те, що там ще пораються з електрикою, але вже люди відписалися, що ще в день полагодили. Ну і, і дуже добре і класно, що ніхто про це не знає, і, і нехай воно так і буде в Київ. Е ну от за даними нашої міської. Військової адмі... адміністрації на область працювало сьогодні. ПО досить гучно було, особливо в північних районах столиці. Внаслідок падіння уламків в Деснянському районі міста попередньо пошкоджено багатоповерхівку там без пожежі а, насправді видимі ушкодження будівлі. А пожежі, як я вже сказав, не була не було і про постраждалих не йшлося. Тобто сили і засоби протиповітряної оборони виявили, уразили в повітряному просторі навколо столиці приблизно півтора десятки ударних безпілотників. І, за даними оперативного зведення, внаслідок російської атаки дронів в Києві зафіксовано падіння уламків у цьому деснянському нашому районі. Наслідки мінімальні обійшлося без жертв, руйнувань пожежі. І ще один такий момент працювало дуже потужно ППО на Івано-Франківщині. От знову ж таки, ми розуміємо, куди вони на Івано-Франківщині відправляли. Там є кілька об'єктів, не буду зараз розшифровувати. Але Світлана Онищук, це очільниця обласної військової адміністрації. подякувала якраз силам ППО, бо обійшлося без постраждалих. Ви абсолютно правильно, мене це теж болить. Ви ставите запитання. От в нашому спілкуванні в коментарях і в телеграм-каналі Василя Танчук, і в Ютуб-каналі. А де ж наша? Де наша активність? Чому ми оце от рефлексуємо лише в інформаційних повідомлях? Дома ви знаєте, сьогодні вночі була активність, але знову ж таки якось ця інформація пройшла по лінії російських так би мовити злих язиків з пабліки. Дуже активно вночі форсили інформацію про те, що запущено було з українського боку від 100 до 250 безпілотників цієї ночі. При тому, що атакували за допомогою своїх дронів цілі в Білгородській, Курській і в деяких інших областях. Оце що відомо на дану секунду. А далі говорилося про те, що більшість цих дронів знищили, але деякі дрони все ж таки долетіли до цілі. Але якої цілі ми не бачили? Правда, з вами в пабліках, не вибухів, не пожеж. Можливо, там сонце зійде. Трошки ми будемо бачити і чути. А можливо, росіяни навчилися керувати якимись цими процесами. Або можливо, ті прильоти були в тих місцевинах, де немає пересічних. Ну, мешканців, які би там фільмували цю всю тему. Але дуже сподіваємося, тому що ну, якщо така кількість, то напевно повинні бути результати. Ну і теж чекаємо насправді за цими результатами. Ну а офіційно Канашенков і його оці от, друзі сказали, що вони за ніч збили 113 українських безпілотників, тобто була якась сила, була якась навала. Вони сказали так: Білогородська, Воронежська, Курська і Брянська області от це якби офіційно від них. Але знову ж таки. Яки, чекаємо за ці цифри інститут дослідження війни, друзі, на сьогоднішній ранок. А, ну і серед іншого виокремлює таке про, про що ми вже говорили з вами напередодні, і в принципі будемо говорити далі. По перше, Україна продовжує докладати зусиль для розширення внутрішнього виробництва важливого військового обладнання і збереження переваги над Росією в сфері безпілотників, а, Забігаючи наперед такий спойлер одної з нашої, однієї наших частин по спілкуванню. Росіяни почали нервувати з цього приводу, особливо в контексті того, що заходять сюди потужні західні виробники. Для них це звичайно, як і для нас, маркер. І вони там якби розкладають ці карічніві лінії навколо своїх перспектив по виготовленню озброєння, не зважаючи на те, що процеси де, типу, там американці не лютують з приводу цих напівпровідників, які від їх компаній там окольними шляхами потрапляють до Росії. Тим не менш, росіяни починають відчувати, що вони вже відстають. Але це там далі. Я про це будемо говорити. Заступник міністра закордонних справ Росії такий Богданов засудив наземну операцію Цахалу, це армія Ізраїлю на півдні Лівану під час зустрічі з послом Лівану в Росії. Звичайно, що їм ця тема вигідна абсолютно, але вони не знають на якій межі якраз баражувати з одного боку. Це добре, що Іран пхає, а з іншого боку, Іран все-таки вимагає озброєння, якби там не було від Росії. І якщо Ірану будуть непереливки, то і Росії буде непереливки. А ще такий момент, друзі, латвійські війська посилили протиповітряну оборону поблизу російського кордону. Після нещодавної інциденту з російським безпілотником на території країни людською мовою доповідає, що мобільні вогневі групи, от за прикладом, як працюють вони в Україні, а підведені до кордонів Латвії з Росією, в принципі, там для того, щоб дивитися, куди насправді що летить там Латвія, Білорусь от цей, цей трикутник. Вони починають чатувати знову ж таки використовуючи український досвід. Російські і українські війська продовжували наступальні дії в Курській області на зустрічних курсах і теж чекаємо на інформацію. Бачите, в нас вона приходить з дуже великим запізненням. Навіть росіяни тепер пригольмували свої дані, тому що з одного боку ми брали інформацію від них, і я б це не приховував говорив вам про це. А з іншого боку, їх інформація часто густо наражалася на м просто заперечення візуалізацію цих повідомлень. Які Приходили по лінії там українських підрозділів чи генштабу Збройних сил України. Якось так принишкли. Окупанти незначно просунулися біля Сватого Сіверська і Вугледара, Зараз це окрема історія. Також на схід і південний схід від Покровська. І стосовно виробництва, як я сказав, що в них аларм в Росії досить потужний. Оборонні підприємства почали набирати десятки тисяч нових працівників. Я не сумніваюся, що туди будуть бігти люди, тому що вони напевно будуть броньовані. Ну з очікуванням майбутньої мобілізації, так чи інакше, як в якомусь варіанті, гібридна, не гібридна, але іншого варіанту у Путіна немає. Насправді так, от будуть бігти, і на цьому тлі можемо говорити про гостру нестачу кадрів на тлі збільшення виробництва зброї через війну в. Україні. Країні, ну знову ж таки пам'ятаємо, скільки грошей відвалив Путін на військовий бюджет там близько 40%, більше навіть аніж 40%. Це взагалі цифра, яка на голову не налазить. Але він в війні це по суті він кидає всі гроші, які в нього є. нафта, газ, все ж таки, йдуть, там якісь транзитні речі, але кидає в топку для того, щоб зберігти свою владу. Ну а іншим видно, це все подобається, тому що ну, ті, хто могли би там вмимкнути, я не знаю, там проект та правда, на шарика, не за гроші. Ну їх Якби ви американці сказали там, умовно кажучи, там за голову Путіна 10 мільярдів доларів. Я не сумніваюся, що більших там, хто там в коридорах в Путіна вже бігли би і несли ту голову в білий дім. Я вже мовчу за Рамзана Кадирова, за інших діячів, які 10 мільярдів, та ще й індульгенцію дадуть абсолютно. Які насправді проблеми в цьому зв'язку? А щодо там, якби хтось скаже про юридичні якісь моменти, згадайте американці з Бен Ладеном. Там були якісь судові позови, там були якісь розбори, призначили, грохнули спокій голові. Так само і тут було би бажання, правда, а гроші виконавці завжди знайдуться. Так, друзі, що каже американська преса, світова преса, європейська преса стосовно стану речей на фронті. Звичайно, що цей настрій він так чи інакше буде впливати, чи вони хочуть, щоб він впливав на світових лідерів. Які будуть зустрічатися в Рамштайні, там же перша особи я нагадаю вам. Ну і плюс велика четвірка штати Франція, Німеччина і Британія напередодні цього Рамштайну Ну, ж таки там же тиждень залишається фактично рівно сім днів. Так звичайно, що цей стан речей на фронті повинен якось е, да мати значення. От, е, наприклад, Press каже так: падіння вугледару відображає складне становище України через відмову США надати дозвіл на далекобійні удари в Лип Російської Федерації. От вам пряма залежність цього тихої сапи, яка рухає росіянами, пряма залежність до рішення Байдена. Падіння вугледару не змінить хід війни. Ну однозначно, це і так зрозуміло, але це втрата ілюструє загальне погіршення ситуації для України, зокрема і через тверді червоні лінії заходу. Росія випускає в середньому близько 120 авіабомб на день, приблизно 3 тисячі на місяць. Україна домагалася дозволу США на удари по глибині Росії, але так його не отримала. Тож російські аеродроми і склади бомб залишаються в безпеці. В доміку імені Джозефа Байдена можливо, щось поміняється за тиждень. Гальмування надання дозволу на далекобійні удари призводить не лише до численних жертв серед мирних жителів, але знаєте, не знаєте, нас вересень знову встановив рекорди в цьому зв'язку, якраз по жертвах серед. Цивільних цивільного населення, а й до втрат населених пунктів бійців, які віддають життя за кожен сантиметр землі. Дуже просто узагальнено, але є як є. А до речі, ще корера делясера в цьому зв'язку. Теж якби привіт, такі передає. А, можливо, навіть підводить під ґрунті, під майбутнім рішенням. Ми можемо і так, і так пояснювати ці справи. Можливо, вже рішення є. Можливо, з цим і живе на сьогоднішній день. Президент Зеленський, але ми чекаємо, звичайно, щось якогось. Ну, офіційного оприлюднення сили Російської Федерації, це Корер делясера, продовжують застосовувати руйнівну стратегію випаленої землі в Україні. Вони жорстко забивають м, кожну будівлю чи міську споруду, цілий житлові райони, перетворюючи їх на якісь уламки, на крихти. Я би сказав, розбираючи на атоми. І перш за все домінує тривожне питання: чи зупиниться Путін на кордонах чотирьох областей: Донецької, Луганської, Херсонської Запорізької. Як він вже оголосив про бажання повністю анексувати, чи він буде продовжувати брати стільки, скільки зможе? Таке запитання. І, друзі, до це, якби я йду з найбільш такого варіанту, який нас підтримує, нейтральний. І от ще є варіант: це просто як лінія, яка присутня в західній пресі, в західному політику а Це вже аналітичні кола. Типу, а давайте зупинимося, давайте перестанемо Україні допомагати. Нехай Путін візьме стільки, скільки він хоче, і заспокоїться. Гардіан. E, Я не знаю, чому саме Гардіан не вийшло з цією статтею, чи це просто якби варіант забити шпальту чи продати наклад. Зеленський сподівається силою зброї повернути всі втрачені Україною територією. Ну, гіпотетично, там в якомусь майбутньому, напевно, але я би так однозначно не говорив. За даними видання, деякі політичні сили в США вважають, що продовження такої стратегії може призвести до нескінченної війни. і Єдиним виходом є обмеження підтримки України. Це на повному серйозі. Причому хто говорить, говорить такий собі старший науковий спів... це, якщо глибоко покопирзатися, а не просто розбиратися із самим змістом. Значить, написав цю статтю старший науковий співробітник і директор американської державної програми Фонду до Карнегі такий собі чівіс. Він там, окрім іншого, що каже справа України справедливо, її суверенітет слід зберігти, але знову ж таки Сполучені Штати не можуть бути вдягнені дюйм за дюймом у нескінченну війну, особливо в реальні ядерні ризики. Що несе е ця війна, і не хотів би каже ж, суттєвих кроків до реалістичного припинення вогню, але це не співпадає з американською, значить, візією стосовно ядерної загрози. От що це таке? Ну в принципі, як так можна причому це і чи ви? Цікаво, теж сама пише і про Ізраїль, не треба мовляв Америці допомагати Ізраїлю, тому що той втягує США у війну з Іраном, яку США виграти не можуть одразу. США здавайся, лягай там, чи, чи вставай, чи тікай. Тобто, в принципі, ну може звичайно писати людина, що захоче, але е, окрім хіба варіанту припинити допомогу країні, який би він, як аналітик, міг би сказати, немає. Та мільйон є варіантів. Я навіть не хочу тут витрачати час. Кожен з нас знає, що треба зробити. На школярі знає що треба зробити з Путіним з Росією, з економікою? Нема грошей, він перестає воювати. Е, просто якби знаєте, на інших е, цих майданчиках світових, коли наші очільники про це кажуть, якось так сором'язливо відводять очі. Наші партнери І це факт. Так, от, до речі, ще один такий момент. Люди, які знають справу, подейкують, що фонд Карнегі це по суті луб... філія Лубянки. Причому за злоюродні долі, долі, вона фінансується центральним розвідувальним управлінням. Можливо, тут десь є. Стикання інтересів по залаштункових, там по лінії не знаю Салівана, Берса, Патрушева, Там ще когось на Путіна, Байдена. Не знаю, може вони кожного вечора ще й спілкуються по телефону. Ну, рано чи пізно, але такі от речі, бачите, я вам показав та від максимального сприяння до того, що давайте зупинятися, є і таке, що в принципі буде в результаті мати місце і зіграє якби як ставка. Ну, будемо бачити вже незабаром. Генштаб збройних сил України на сьогоднішній ранок доповідає про 118 бойових зітнень. 51 авіаудар, 92 каби, 508 дронів камікадзе, 3355 обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах. Інститут дослідження війни до цього додає, що продовжують росіяни просуватися на Донбасі згідно з останньою геолокацією. Російські війська знову мають просування, зокрема на Луганському і Донецькому напрямах. Стосовно вугледару та процес виходу був і північні околиці з підходами. Там весь вихід завершено. Ну, вийшли на насправді. От те, що кажуть наші військові, я кажу, як є, вийшли не всі. Це правда. при відході ворог почав без зупинки обстрілювати шляхи відходу, засипати кабами, працювати цими дронами. Збільшилося різко в наших підрозділів кількість трьохсотих. Ну не всі поранені змогли відійти. Потрапили в полон. Така інформація від військових є. кажу, ми ж домовлялися на біле, біле, на чорне, чорне, але там не така кількість, яку зараз малює ворожа пропаганда. Благо що окупант не відразу помітив відхід. Тому чому я кажу, що дуже важливо була інформаційна пауза. Ви всі там ну не всі, а дехто там намагався розігнати ще за кілька е десятків годин до появи офіційної інформації. Таж друзі. Я на це реагувати не буду, перепрошую. Але е, звичайно, не зразу вони помітили цей відхід. Тому суттєвий проміжок часу наші воїни відходили не під такі потужні обстріли, які були вже потім, коли ця інформація почала медійно розганятися. Ну втрати ворога ми порахуємо, але зрозуміло, що вони в, в рази вищі ніж в нас. Так і після відходу з вугледару, очевидно, що ворог на цьому зупинятися не буде. За даними знову ж таки військових експертів, оптимістична конфігурація лінії бойового зіткнення може проходити по лінії Катеринівка, Богоявленка, Новоукраїнка, Золота Нива. Але напарнасправді насправді буде напевно Курахова у спенівка Шахтарський, велика Новосілка з шаленим тиском на фланги цієї лінії. Одночасно її от головні населені пункти. Це Курахове Велика Новосілка. За Курахова зараз скажу. в таких умовах. Також очевидно, що ворог буде проводити відволікаючі удари на Оріховському там, і Гуляй-полському напрямок. Бо наразі головна мета окупантів на ділянці від Оріхова до Курахова, якраз Курахове. Бо, звичайно, що ми переживаємо і нас болить за наших героїв. Місто, яке стало одним символом війни, ну впало. Та якщо там можна говорити за місто, що там лишилося, але звичайно, що ми повернемося, і це не буде розтягуватися на довгі роки. побачите. прямо зараз. Головне люди, а не територія, друзі. Вугледар завжди був. Є і буде українським, і Тут до гадалки не ходи е, статистично дані тривали ці бої з листопада, 22-го року, за Вугледар. По суті, міста немає. Воно зруйновано повністю. Інфраструктура міста за майже рік обстрілів зруйнована. Люди звідти почали виїжджати давно. Там на сьогоднішній день залишилося сто те плюс-мінус 100 осіб. Плюс ми про них говорили. Що це за люди? Незабаром ми навіть не сумніваюся. Будемо бачити світлини про зустрічі там про допомогу е цих російських військових для мирних мешканців. При відході з міста це вже було місто руїни, як і свого часу Бахмут і Авдіївка, зайшовши в місто. Звичайно, що знову ж таки, за, за на думку чи за даними наших військових, е ворог буде намагатися сформувати плац. Дарм накопичувати сили, але це були переваги, якби ворог міг зайняти там промисловий об'єкт, десь там розсередитися, але місто знищене немає навіть десь скупчення проводити. Ну а сам вихід з вугледару був контрольованим, і росіянам не дісталося жодної одиниці нашої техніки. До речі, вони спробують максимально використати місто на свою користь, але зараз в них на шляху багато труднощів. Там відсутність інфраструктури, заманоносі і завдання не в захопленні вугледару, Як я вище говорив, і це вже думка, якби з іншої сторони просування по лінії вугледар, Курахове-Покровськ. І зараз вище за всю цю інтенсивність бойових дій вони перенесуть на Курахове і Селідове. Їм важливо туди зайти і вийти. От на цю лінію курахівського водосховища, щоб потім з півдня виконувати завдання захоплення ну повністю вже адміністративно Донецької області. Ну поки що можемо говорити, що це їх основна ціль. А те, що Курахове з стирають з лиця землі, ну так воно і є, щоб місто було б мінімально придатне. До оборони в разі боїв за нього теж наші військові безпосередньо з лінії бойового зіткнення кажуть, що вони влучають не лише там і не стільки по позиціях, скільки б'ють, щоб кудись, хоч випадково влучити. Знаєте, як морський бій, по, -по влучив, там поранив головне знести безпоруди, в яких можна щось там організувати в плані оборони. От яка тактика? До речі, з цим залученням вибухових пристроїв. Вчора форсили інформацію. Я вже бачив, що наші учасники нашої спільноти з там за кордону писали, що нарешті ядерну бомбу росіяни кинули. Та ви що, десь там кинули на Харків? Друзі, була інформація про там якусь бомбу в 9 тисяч. Ну, це бойовий заряд, 9 тонн. Там вибух такий великий був. Да, так, от це офіційна інформація від оперативно-тактичного управління Харків. Інформація про нібито застосування Росії цих авіабомб ОДАП 9 тисяч Вовчанську не відповідає дійсно бо для застосування цього боєприпасу потрібен відповідний носій, яким теоретично може бути стратегічний бомбардувальник. Ну там ту 160 наприклад. Однак переміщення таких літаків зафіксовано напередодні не було, бо використаний боєприпас меншої ваги і потужності, вибух якого пропагандисти використали для створення ефектної картинки. Це дані від е, речника групування наших військарків Віталія Саранцева. Подібні повідомлення можуть бути частиною інформаційної війни, спрямованої на деморалізацію. Військовослужбовців Сил оборони України. Я не знаю, там було 5 тонн, 6 тонн, але точно не та 9 тонна. Але вибух, вибух вражав, ви цю картинку бачили. Стосовно наших військовополонених, ви знаєте це цю трагедію напередодні я вам про неї доповідав про 16 розстріляних українських військових, і в принципі нарешті, хоч якось ООН там щось відрефлексувало. Але знову ж таки, це слова. Це слова, це просто відпрацювання зарплати про те, що Росія там катує українських полонених на всіх етапах, і ООН акцентують увагу на те, що в багатьох із задокументованих випадків тортур або жорсткого поводження брали участь працівники різних державних установ. В мене питання, що Росія робить? В ООН, і чому ООН не звертається до Росії геть звідси, якщо ви е, ну, робите такі справи? От питання: все інше, це протирання штарі, штанів, це так, ну якби струсити повітря не більше, не менше. При тому кажуть, що часто свідчить про значний рівень координації між державними установами в цьому зв'язку. Крім того, звідки йдеться, що наглядачі в місцях позбавлення волі знали про таке провадження і поводження і мали. Можливість, але й не запобігли цим зокрема, вказується на публічні заклади заклики російських посадовців в різних закладах до жорсткого поводження і страт українських військовополонених. Я не розумію, що це за організація. А стосовно рекордів, на жаль, трагічних рекордів, я вже сказав, ось вами цифри: кількість жертв серед мирного населення в Україні зросла на 45% за три літні місяці. Це теж статистика, яку дає ООН. 589 вбитих і 2680 це п'ять поранених серед мирного населення, от і от вам і зростання це управління Верховного комісару ООН, з прав людини. Був там брифінг стосовно ситуації з правами людини в Україні. І ці тенденції продовжувалися в вересні 24-го. Ну проговорили, все записали, пішли кавусю пити. Не знаю з коньячком чи чим вони там п'ють з віскаріком. але не більше і не менше. Ось вся реакція, яка є на сьогоднішній день. Друзі, я дуже сподіваюся, що по лінії от наших найближчих партнерів я сподіваюся, і союзників ця вся історія буде трошки підвищена і в градусі і трошки перероблена. Не знаю, що там буде з ООН, але думаю, що з приходом Марка Рюте якийсь новий імпульс точно буде по лінії НАТО. Хоча в мене немає претензій до Єнса Столтенберга, тому що працювати можна лише в обставинах, які є навколо, але він і так багато що зробив в напрямку. Безпеки України, тепер Марк Рюте. І один з перших зарубіжних візитів до Марка Рюте як до нового генсека НАТО відбувся з Польщі. Очільник МЗС Польщі Радослав Сікорський нагадав, що напередодні була велика нарада на ну, безпековий форум у Польщі, і там досить активно перебував очільник МЗС України Андрій Сибіга. Так от я думаю, що багато що з цих знань. Отримав Розислав Сікорський, хоча й Марк Рюте не сумніваюся, що в курсі з курсі, курсі справи під час бесіди. Зокрема, мова йшла про Україну. Це Сікорський поїхав до Рюти під час бесіди, яка розпочалася з привітань. Звичайно, там ну якби такий дипломатичний момент обговорювалася поточна ситуація в Україні, перспективи розширення НАТО і загострення ситуації, ну, звичайно, на близькому сході. Зокрема, новий генсек НАТО подякував Польщі за її зусилля з підтримки України, а також наголосив на гострій необхідності в зміцненні. Систем ППО України, покращення логістики збройних сил України. Причому ну це паркетний варіант, але можна тут би більш розлого говорити. Але секрет цієї зустрічі інформації, ну оскільки це йшлося по безпекові, фактори, я думаю, що не дасть можливість це робити. Але зійшлися на думці, що російські ракети, отут от тут момент, і безпілотники, які порушують кордони країн НАТО над якими армія Росії втрачає контроль, стають проблемою. Тобто починають більш уважно дивитися на те, щоб залучити системи ППО НАТО до збиття цих повітряних цілей не дарма. Напередодні президент Зеленський сказав, що в цьому контексті ми більш е щільними стали в розумінні проблематики з румунами. А значить, по лінії НАТО десь буде зараз сув. Побачимо, звичайно, знову ж таки після 10 жовтня. Говорячи там про близький схід, Марк Рюта акцентував увагу на численних військових контингентах держав-членів НАТО країн-кандидатів НАТО розміщених в зоні конфлікту, для яких ситуація може становити загрозу. Ну там від імені Туска міністр Сікорський запросив генсека НАТО відвідати Варшаву. Ну, звичайно, це знову ж таки такий дипломатичний момент. Стосовно нервів росіян по збільшенню військового потенціалу в Україні, і дійсно це великий су, це новий етап. Друзі, тут не треба применшувати і не говорити, що все пропало ні абсолютно. Бо не зважаючи на все, що відбувається на фронті в Україні, а, заходять сюди величезні підприємства і заносяться гроші. Американська компанія AeroVironment локалізує виробництво дронів Switchblade 600 в Україні. Пам'ятаєте, скільки ми випрошували ці блейди switchblade з самого початку війни? Вони потім пішли. Але тепер треба їх робити і будуть їх робити в Україні. Це заява віцепрезидента компанії Брета Хаша. Угоду було підписано з однією з українських компаній міркувань безпеки її не називають. Пан Хаш зазначив, що спів. Праця буде поетапною. Спочатку безпілотники будуть збирати і обслуговувати, а потім безпосередньо виробляти. Тобто будуть їхати сюди деталі. А, і як то то пишуть інколи, а assembly, да, зібрано там, там тобто есемблет буде в Україні. А потім будемо і займатися виготовленням вже безпосередньо цих деталей. Зараз договір має затвердити американський уряд. На це знадобиться а, близько 9 місяців, але процес іде. Так, що росіяни в цьому в цих нервах роблять західні виробники зброї заходять в до України? Що нам, що нам ще говорити? Що нам це може значити? Це російські такі запитання в їх пабліках. Значить, наші колеги звернули увагу на те, що в Україні в Україні відкрилася дочірня компанія франко-німецького військового концерту КНДС. Відомо, що компанія надаватиме ліцензії технологій на проведення робо, ремонту, а я би сказав, виготовлення танків, гаубиць, САУ і ЗНІ. Тих станцій, якщо стисло захід інвестує в обслуговування широкого профілю важкої техніки в Україні. Росіяни це відзначили. Є три важливих для них моменти, на які, як вони кажуть, треба звернути увагу. Перше логістика для противника буде прискорена. М -м, однозначно, не секрет, що частину пошкодженої техніки Київ обслуговує на власних потужностях, але передача унікальних технологій збільшить виробничі потужності України. Однозначно, це змусить нас. Ну це росіяни пишуть збільшити кількість ударів по українських тилах. Ну, подивимося. По-друге, каже: інвестиції власних фінансів змусять захід посилити Захист тилової частини України а ми про що з вами говорили ще в минулому році? Ймовірно, розмови про посилення ППО на промисловими потужностями йшли в одному пакеті із заходом по суті західних компаній в Україну. Ну і третя обставина це не перше велике підприємство, яке заходить в Україну. В червні спільне ремонтне підприємство відкрив німецький консервний Рейнметал. Той факт, що в умовах непростих для України обставин Захід продовжує вливати туди не лише гроші, але й технології. Демонструє, що всі розмови про мир зараз не є актуальними. Ну, для Росіян, але ми ж таким чином підсилюємо свою безпеку, в тому числі на майбутнє. В принципі, про це свідчить і збільшення оборонного бюджету Росії. Ну, нехай вони пишуть. Якщо їх Путін готовий воювати, а їм це в Кайф. Ну не питання. Давайте займайтеся. Тому не все так просто і однозначно. Побачимо, звичайно. Я думаю, що до першого оголошення а, прайсу за да, як то Wanted, пам'ятаєте, колись фільми ці вестерни, ну хто старшого покоління? Хоча й час зараз знімають ці вестерни Wanted, да, розшукуються. Повість цінники. Я думаю, що якось процес буде рухатися трохи швидше. А, тепер влада США, до речі, друзі, паралельно з цим не звинувачує американські компанії чию продукцію Росія використовує в виробництві ракет в порушенні експортного контролю. Їхні компоненти продовжують постачатися до Росії через посередники. Росіяни ж про це не пишуть. А це інститут дослідження війни в 22-му році. США і союзники запровадили та експортний контроль, який заборонив постачання широкого класу технологій дайректлі, тобто прямо до Росії, щоб підірвати її оборонну промисловість. Обмеження зробили. Незаконним постачанням в Росії напівпровідників західної розробки, якщо вони могли бути використані в військових цілях, навіть якщо вони були made in China, Наприклад, проте компоненти, вироблені низкою західних компаній, регулярно виявляють там в іскандерах. Наприклад, це купа американських компаній. Ми про це говорили. Це КСАС, інструменти, і Silicon Laboratories, і ну купа їх. Велика кількість деталей були зроблені навіть вже після після лютого 22-го року, коли типу ці обмеження діяли. Причому ми. Прямо кажемо, що західні компанії з виробництва напівпровідників не докладають зусиль для контролю своїх ланцюжків, поставок і припинення потоку чіпів на російські м, заводи. Прямо вони не їдуть. Як завгодно їду через третє чи через 25 країн дорожче там в десятеро, але вони їдуть. А Путіну яка різниця? В нього нафтодолари були, є і, мабуть, ще трохи будуть. Зараз ми побачимо наскільки, але він за це платить. Компанії можуть говорити, що вони нічого не продають Росії, що вони просто продають якимось посередникам, але це не змінює того факту, що ці деталі потрапляють до Росії у величезних обсягах. Це реляція відома очільника головного управління розвідки Кирила Буданова. і Він каже, що єдиний спосіб заблокувати. Ати можливості Кремля щодо обстрілу українських територій це зупинити потік на до Росії. Цього не станеться. Всі відводять очі від того, що відбувається під час якраз зустрічі, перемовин і того, що на, на що вказує, якби наше керівництво. Я про це вже сказав. Ну і плюс далекобійна зброя знову ж таки там, де ці аеродроми носії цих всіх речей знаходяться, якби в доміку імені Джозефа Байдена. друзі, і в цьому зв'язку ж звичайно подивимося на ще один елемент: це Чорне море. Мінна війна Путіна тут є реляція від телеграфа. Ми знаємо, що британські підрозділи там зараз здійснюють патрулювання якраз цього морського коридору. Хоча є інформація про те, що наприкінці вересня було уражено якесь судно. Воно по причому йшло порожнім в український порт. Але росіяни сказали, що там везли зброю. Так може це вже би розв'язало нам руки, бо купа подивіться на зведення, скільки російських там танкерів і іншого ходить через Стамбул. А чому би ми не могли бахнути їх, які якесь судно на рейді? Наприклад, мінна війна Путіна загрожує тотальним конфліктом з НАТО. Ось який висновок нещодавно навчання НАТО біля узбережжя Болгарії виявили понад 100 мін 100. В Чорному морі, де Росія намагається обмежити експорт українського зерна, от або мінами, або дронами. Як вчора Орлівка, да, цей перехід в Ізмаїльському районі, е, використання дрейфуючих мін загрожує територіальним водам країн НАТО, що викликає серйозні побоювання щодо ескалації конфлікту. Міни найпростіший і найефективніший вид з морської зброї, вони становлять високі ризики для комерційного судноплавства. Чи на міжнародне право регулює використання морських мін однак, Росія і союзники не дотримуються цих норм. Якщо російська міна влучить в судно країни НАТО, це може стати приводом до активації статті 5 про колективну оборону статуту альянсу. Росії чекати на нас. вони не вірять, що буде застосована ця стаття. І з огляду на те, що на розмінування Чорного моря можуть піти роки, ймовірність такого інциденту дуже дуже висока. Більше того, якраз зараз в Європі обговорюється вже практична реалізація відправки певних. Ем... Консультантів сюди в Україну, і ми це від кого дізналися? Від тих, хто пхає за Росію, Хорватія. Ну знову ж таки, я нагадаю, там є виконавча влада по лінії прем'єр-міністра, але справи пов'язані з там загальними оборонними речами, займається президент Хорватії, такий Зорван Міланович. А він пітетний до Путіна. І він наклав вето на участь військовослужбовців Хорватії в місії НАТО. З координації поставок зброї боєприпасів військової техніки, а також тренування українських солдатів Подейкували, що це тренування, все інше мало би зробити присутніми службовців з НАТО на території України. Відповідна інформація навіть була оприлюднена в комуніке канцелярії глави держави. Це для того, щоб всі про це дізналися насамперед, росіяни в його офісі. Пояснили, що треба вжити всіх заходів, щоб утримати Хорватію від конфліктів. І в Мілановича сказав він неодноразово наголошував, що Україна. Є жертвою агресії, і що Хорватія також має надати гуманітарну допомогу. Однак хорватський президент вважає, що, попри величезну військову допомогу, яку окримує Україна, кінця війни не видно, але водночас є загроза, що вона вийде за межі. Теж саме зробили угорці, теж саме сіярто сказав на привселюдно. Я не знаю, чи будуть якісь там санкції стосовно цього, але мені здається, що не не просто там довгий язик, а це навмисна тема, яка ну, якби показала Путіну, хто в нього є друзі. Євросоюз планує направити військових радників для допомоги Україні в війні проти Росії. А Будапешт цю пропозицію відхилить. Сіарто стверджує, що ЄС в новій пропозиції про продовження мандату місії з навчання українських військових пропонує направити в Україну військових радників ЄС для виконання координаційних завдань. Це означатиме, що навчання більше йдуть будуть йти не лише на ЄС території, але і на територію України. Це небезпечна пропозиція. Вона збільшила б ризики ескалації війни, тобто і подальшого поширення. Тому ми говоримо ні цій пропозиції. Слава Путіну. Звичайно, ми його підтримуємо як можемо. І ми вже вказали службі зовнішніх ну е, цих от відносин Європейського союзу в Брюсселі, що ми не в змозі підтримати її в такому вигляді. Ми просили їх переробити цю пропозицію. Ну і Сіярто також наголосив, що Будапешт не братиме участь тренувальній місії ЄС. Ну, хай вони тренуються самі насправді. Е, причому ця місія була створена ще в жовтні 22-го року для допомоги в підготовці українських військовослужбовців. Це там, де навчання в Польщі і в Німеччині відбуваються. Раніше стало відомо, що дипломатична служба ЄС закликала країни-члени краще адаптувати тренувальну місію для України до потреб Києва, але не рекомендувала прямо відправляти військових інструкторів до України. Але такі розмови є, і ми про них знаємо завдяки двом діячам: президенту Хорватії і кабінету міністрів Орбана В устами Петра Сіярто. Про це повідомлено всім. Тепер знають про це і росіяни. Друзі, отака обстановочка у світі на сьогоднішній день, але це ж не останнє наш зведення, це не останній брифінг, Це лише він перший. Але бачите, яка насиченість. Друзі, я дякую, що ви на youtube каналі Василь Кламчук. Не забувайте підписатися, якщо ви там вперше завітали чи вдруге, і так не підписуйтесь, розглядайте. Ми в режимі онлайн знаємо, а не здогадуємося, що навколо відбувається. Дзвіночок, категорично українська вподобайка. Коментар, гіперпосилання на це відео в ваших мережах для ваших рідних, знайомих, близьких, друзів, колег на роботі, щоб дійсно люди бачили, що насправді є в контексті руху сьогоднішнього дня. Дякую дуже моїм патріонам. Спасибі спонсорам каналу. Дякую всім, хто підставляє плече моїй особистій роботі. Це надихає окриляє, криляє. Ми не зупиняємося, пхаємо далі з нашими героями, хлопцями, і дівчатами, нашими героїчними збройними силами. Пхаємо до перемоги. Вона обов'язково буде навіть не сумнівайтеся. Дякую за ваш час. Хай щастить. До побачення до наступного. Ідо, будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!